На Львівщині на базі однієї з районних лікарень відкрили ізраїльський польовий госпіталь. Облаштували шпиталь у спеціальних наметах. Тут ізраїльські лікарі проводитимуть первинний огляд, діятиме й окремий ковідний ізолятор. Працюватимуть разом з іноземними колегами і місцеві медики. Ось тут, до прикладу, розташована амбулаторія, яка призначена для легких пацієнтів, що не потребують госпіталізації. У нас є тут стойка медсестри, которая предназначена для выполнения различных медицинских манипуляций, таких как вливание внутривенных жидкостей. Здесь у нас есть две стойки врачей. Здесь принимают первичный врач, врач первичной диагностики. Я тоже врач первичной диагностики. Это второй наш доктор, доктор Эдуард, тоже врач первичной диагностики. Здесь также может принимать лор-врач и врач-психиатр по необходимости, если будут такие больные. Навпроти ж розташоване приймальне відділення швидкої допомоги, де лікуватимуть важких хворих. Одночасно тут можуть приймати 6 пацієнтів. Тут будуть всі необхідні спеціалісти і средства для того, щоб оказати їм допомогу, включаючи діагностику, ультрасаунд, ультразвук, електрокардіограма, аналізи крові, отримання капельниці, отримання жидкості через вену, інтубація, кому необхідно, іскусственна вентиляція легких, рентген. І в течение 2 часов ми приблизно будемо знати, що відбувається з больним. Поруч також є намет радіології, дитяче відділення та відділення акушерства і гінекології, де лікарі облаштували такий собі яскравий куточок для майбутніх матусь, щоб створити вагітним хороший настрій. Натомість, якщо людина потребуватиме хірургічного втручання, спеціалісти з Ізраїлю зможуть оперувати у приміщеннях лікарні громади. Найбільшу увагу ми зосередили на лікування хронічних хвороб дітей та жінок. Але, звичайно, ми надамо допомогу кожному, хто її потребує, у будь-якій ситуації і у будь-якому стані. Він розміщений на одному близько до одного з пунктів пропуску. Він може обслуговувати людей, які того потребують, які переміщаються за кордон, або внутрішньо переміщених осіб, які залишаються тут. З іншої сторони, там госпіталь може користуватися місцеве населення. Загалом у польовому госпіталі працює більш ніж 100 лікарів з різних медзакладів Ізраїлю. Приїхали вони сюди добровільно, бо вважають це своїм святим обов'язком. Це було очевидне рішення для мене і, думаю, для нашої нації. Ми знаємо, що таке бути біженцем. Ми бачили по телебаченні всю ту катастрофу, яка є зараз в Україні. Ми бачили, що переживають українці. Тому ми захотіли приїхати сюди. Всі ми лікарі, і це наш обов'язок – бути тут, допомагати і робити все, що від нас залежить. Пропрацює шпиталь щонайменше місяць. До слова, все медобладнання, що тут є, цивільного призначення. Належить воно багатьом госпіталям Ізраїлю, зокрема й медичному центру Шіба, найбільшому в Ізраїлі, який входить в десятку кращих лікарень планети. І що важливо, спеціалісти, які сюди прибули, будуть не тільки лікувати українців, але й ділитися своїм досвідом з місцевими медиками. 2 тижні тому ми відправили понад 100 тонн медикаментів, обладнання і гуманітарної допомоги до Львова. Ми відправили багато потужних генераторів електроенергії до лікарень Львівської області. Ми допомагаємо біженцям на кордоні, але цей госпіталь – найважливіша частина нашої місії. Додамо, польовий госпіталь назвали «Сяюча зірка» на честь Голди Меїр, 4-ї прем'єр-міністрки Ізраїлю, яка народилася в Києві. Саме вона створила МАШАВ – Ізраїльський центр міжнародного співробітництва, який, власне, займається гуманітарною допомогою. Богдана Струк, Мирослав Пархомик, «Правда. Тут. Львів».